Ви писали прекрасні вірші про наші парки, про нашу центральну площу, про нашу річку, про Ірпінь. І дуже цінно ви писали про ті події, які відбувалися, коли почалася війна. Наша мета цієї книги була, щоб кожен українець, кожен ірпінчанин, який зараз не тут, не вдома, а десь за кордоном або в іншій області, отримав цю книгу. Прочитав ці вірші і був трошечки ближче до рідного міста-героя Ірпінь. Всім привіт, мене звати Меркулова Софія, і я одна з писателей цієї, письменників цієї книжки, яка була створена дітьми Ірпіня. Тут збірка, я навіть не знаю, тут десь десятки цих маленьких творів, маленьких віршиків, які писали діти 5-6 років, і такий, як і я, 14-15, це великі твори. Мій малюнок про те, що я коли був бабусі з дідусем, я дуже хотів сильно додому. І ніяк я не міг це зробити, бо наш будинок слішав. Поніше Росія нападала. Ну, я намалював цей малюнок просто, щоб заспокоїти себе. І потім мама його записала на конкурс, він на футболці в мене був. Ну, і зараз він в книжці тепер. Тинька, ось. Дякую, який гарний, кольоровий, такий яскравий.